Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте передачу «Материнство у Русинов». За довгі роки роботи з дітьми було замічено, що діти-сироти, особливо крулі-сироти, маючи можливість бути і одіті, і обуті, і нагодовані, маючи можливість учитися, вместе з тим, не получивши в житті материнської теплоти і любові і отцовської опіки, такі діти чувствують, що вони щось недополучили, і не осуждають діти своїх родителів за те, що вони їх десь оставили. Є діти-сироти, яких родителі просто повмирали. Но у одній з пісень діти співають такі слова: «Яку же тверду і черству душу треба мати, обися отказати од рідного дитяти». Того дитяти, якої десь є, чекає матір, усе позирить на двері, аж не відкриються, і явиться мама. Ну, мама не йде, мама молода, мама іще в красі юний. Но діти співають: прийде час, коли померкне, поблекне твоя краса, аж туди почувствуєш і вспомниш, що де твоя дитина. І просять діти в одній з пісень, що Боже, благослови тих матерей, котрі люблять своїх дітей, але благослови, Господи, і тих дітей, котрі осталися без родителів, щоб Божа мати була для них мама, яка під своїм покровом формує і благословляє життєвий путь дітей-сирот. У русинов материнство усе було на першому місці, у великому почоті. Діти не казали мамці «мамко ти», чаще казали «мамко ви». Мамка наші казали, мамка нам уповіли так, мамка нас просили, мамка нас предупреждали. А раз так, то і цю співанку, яку ви послухаєте, попробуйте включитися у переживання разом із дітьми-сиротами. Співанка «Мати Зозуля». Є тяжкий на цій землі, про нього
Радіо Лада. Радіо Лада.